Середня школа номер 2 у Жовкві. Про неї в Королівському місті знають усі, а от у Міністерстві освіти певно воліють забути. Адже ця школа довгобуд. Тут готова лише перша черга будівництва, в якій тісняться школярі. Друга з 2008-го – небезпечна зона. Ну, з кожним роком сума коштів, яка бракує на це, щоб побудувати, вона зростає, на жаль. І на сьогоднішній день, по підрахунках, виходить, що нам потрібно 60 мільйонів. Зростає не тільки сума, але й кількість дітей. Класи, які можна використовувати, розраховані лише на 400 осіб, а навчаються тут 600. Тож усі приміщення в школі довелося адаптувати. Це є наш спортивний зал, який ми використовуємо не тільки для уроків фізкультури, а також для різних інших заходів. Наші діти в цьому залі проводять свята, новорічні свята. Адаптована тут і їдальня. Маленька і незручна. Діти через вулицю змушені спускатися у підвал. Тут у них і харчування, і навчання у вільний від споживання їжі час. У нас школа недобудована. І в нас зараз в даний час поставили таке приміщення, яке не пристосовано до шкільної їдальні. Шкільна їдальня в даний час і овочевий цех, і м'ясний, і рибний – все поруч. Маленьке, незручне і адаптоване у цій школі все. Я заходжу в класну кімнату, нічого особливого, це є приміщення, яке належить 10-му А, зараз в них тут проходить урок, але як в дитячій пісенці «За деревом дерево», в нашому випадку за класом клас. Ой, виявляється, там далі ще один клас, просто як вагончику, не вагончики, а суцільний класні кімнати. Адміністрація школи стукає в усі міністерські двері, але там їх і не чують, і не бачать. А от освітні аналітики переконують, з їхньою новою картою труднощі Жовківської школи вирішать швидше. Графіки, скажімо, дозволяють подивитися, скільки в яких областях України є комп'ютерів, а скільки з них застарілі, більше 5 років використовуються, а скільки з них мають доступ до інтернету. Наразі така карта доопрацьовується, але до неї матимуть доступ усі. Ось коли в такій шкільній карті з'явиться Жовківська школа, то певно навпроти неї завжди горітиме червоний маячок. І, можливо, тоді освітні урядовці нарешті заворушаться і українські школи отримують правильне фінансування. Ірина Папірник, Віталій Чувак. Головні новини Львова.